спека повертається. Затяжні дощі знову змінилися на сонечко, літо продовжує дарувати тепло і відпочинковий настрій. Неймовірна спека змушує людей змінювати свої плани, раціон та спосіб життя. Тож ми дізналися, чим рятуються мукачівці, що їдять та як охолоджуються. Яскраве сонце, чисто блакитне небо, довгі спекотні дні – це основні ознаки приходу довгоочікуваного літа. Як захищаються від палючих променів і чи з користю проводять цей час жителі Мукачева, ми з'ясовували сьогодні. Кондиціонер у машині завжди працює, практично не вимикається і по можливості іноді відвідую басейни, якісь такі моменти. Багато пити водички з лимончиком, в тіньочку, від дерева до дерева перебігати, де є тіні. І все, чекаємо на дощик. Мокре волосся і пульверизатор. Ноги мочу. Басейн, вода і все змочую майкою, одіваю мокрою, поки висихає, поки добре. І басейн. Побільше купатися, побільше пити рідини. Не алкоголь. Трапляються і поодинокі випадки, коли люди достатньо легко переносять погодні умови. Ніяк я не рятуюсь, тому що мені комфортно і літом, і зимою. Треба правильно одягнутися і, в принципі, нічого більше. З'ясували ми, як змінився раціон містян. Кажуть, їсти стали менше. Натомість вживають значно більше води, свіжих фруктів та овочів. Відомо, що в спеку рекомендується вживати менше висококалорійної їжі. Зимою я дуже багато їв, а зараз їм дуже мало. Овочі, фрукти, практично така легенька дуже їжа. Більше води, менше кави. Треба пити гарячий чай. Наскільки я знаю, в Туреччині прийнято гарячий чай пити. Так що пийте дуже гарячий чай і буде набагато легше. Раціон змінився. Хліба зовсім не їмо. Перейшли на салати, свіжі овочі, свіжі фрукти. Стараємося тільки їсти зараз те, що доспіло на, будемо казати, на домашніх, дачних чи там на своїх ділянках. Літній період дарує людям не лише приємні емоції, гарний колір шкіри та можливість відпочинку, а й дає змогу розвантажити організм і відпочити не лише духовно, а й фізично.